Попри війну на сході, Україна і далі реформує армію та сектор оборони відповідно до стандартів НАТО. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки Олександр Турчинов. Напередодні він зустрівся з групою військових радників зі США, Великої Британії, Німеччини та Канади. Сторони обговорили перспективи входження України до Північно-Атлантичного альянсу. Іноземці відзначили прогрес нашої держави у питанні реформування сектору безпеки і оборони.